Вас вітає інформаційна служба «Інтер», у студії Олексій Фадєєв, в Україні 12 рівно. На сході знову гаряче. За минулу добу ворог обстрілював наші позиції майже 30 разів, у тому числі з мінометів. Троє захисників України зазнали поранень, двоє з них на Маріупольському напрямі. І вже від початку доби бойовики порушили перемир'я 5 разів. Стріляли переважно на Луганщині. Нашим бійцям доводиться давати агресорам адекватну відповідь. Ввечері та вночі, практично після кожного обстрілу ворога, наші військові відкривали вогонь у відповідь. За оперативними даними, у противника є втрати як в живій силі, так і у техніці, і озброєнні. Бойовики використали новий вид зброї. Йдеться про чотириствольні реактивні системи залпового вогню, заборонені мінськими домовленостями. З них минулого тижня обстріляли українські позиції поблизу Красногорівки. Фото і відео докази обстрілу українська сторона передала місії ОБСЄ. Підсумки учорашніх віртуальних переговорів нормандської четвірки у спільній заяві підбили президент Франції Еммануель Макрон і канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Лідери країн вимагають не порушувати режим припинення вогню на Донбасі, про який домовилися на засіданні тристоронньої контактної групи 21 червня, а ще до кінця року обмінятися полоненими за принципом «усіх на всіх». Нагадаю, напередодні під час телеконференції Петро Порошенко закликав Росію звільнити всіх заручників і негайно припинити агресивні дії на території України. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені у результаті стрілянини, що сталося напередодні ввечері в Дніпрі. Поліція встановила, гарячої фази тут тягнули кримінальні розбірки. І водночас, як дізналися правоохоронці, серед загиблих і постраждалих кілька колишніх фронтовиків. Зараз поліцейські намагаються затримати одного учасника перестрілки. В області оголосили план «Сирена». І просто в ці хвилини керівництво поліції області дає прес-конференцію. Тож усі подробиці ми розкажемо вже в наступних випусках. Ну а все, що відомо на тепер, далі в сюжеті. Це відео записали жителі проспекту Гагаріна з вікон власної квартири. На літньому майданчику місцевого кафе зустрічалися бізнесмени. Після того, як розмова не склалася, взялися до зброї. Спочатку були якісь звуки, як будто бились бутилки, або стекло, або щось таке. І потім почалися вистріли, очередя іменно серйозні. За словами свідків, перестрілка тривала близько 3 хвилин. Я, коли вибігала, люди були в паніці, а потім, коли вже прибіжала, вже, звісно, ми бачили от... І трупи бачили, і все остальне. І раненого. Одного з учасників сутички вбили. 6 поранених швидкими доправили до лікарні імені Мечникова. Вже на операційному столі від численних ран та втрати крові помер ще один чоловік. На протяжении часу пытались установить сердечную деятельность, но, к сожалению, он погиб. Не удалось. Вот, а сейчас 5 тяжелых. Пять раненых с тяжелыми огнестрельными ранениями. Сейчас оказывается им помощь. Стан 2 тяжкий, стабильный, и стан 3 среднего ступеня тяжкости. Наразі такої наявної загрози для життя немає. Поранення різноманітні, поранення черевної порожнини, поранення кінцівок, вогнепальний перелом гомілки і сліпі поранення м'яких тканин. Стріляли з автоматів та револьверів. Зброю оперативники знайшли біля місця події. Проспект Гагаріна перекритий. Усю ніч там працювали оперативники. Одному з нападників вдалося втекти на автомобілі. В області оголосили оперативний план «Сирена». Конфлікт виключно економічний інтерес двох сторон. Зі сторони Саакяна і його брата, і вторая сторона, яку зараз ми встановлюємо, що це за люди. Вже відомо, що в результаті стрілянини загинули Олексій Вагнер, доброволець, колишній боєць 93-ї бригади, та Максим Іващук з 59-ї. Серед важкопоранених відомий дніпровський адвокат, також учасник АТО Едмонд Саакян. Його прооперували, у нього 5 кульових поранень. Його стан лікарі оцінюють як тяжкий, але він при свідомості. Розповідає, що в кафе був з братом, який має будівельний бізнес. Наїжджали на брата моєго. Якоби, що він кому-то там должен денег. На самом деле он не должен их. Мы приехали с бумагами разобраться, что вот все бумаги никому денег не должны. Потом подвалило. Сперва был их 1 или 2 человека. Потом подвалила резко толпа.
І у одного під курткою я побачив автомат, що в нього під курткою. Що відбулося насправді, зараз з'ясовують у поліції. Справу кваліфікували як умисне вбивство. Сергій Ружицький, Лана Медалюк, Євген Кодянцов. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Одеська поліція з'ясовує подробиці причин пожежі на одному з найбільших пляжів міста. Одна людина постраждала у результаті великої пожежі на Ланжероні. Там згорів ресторан. Спочатку зайнявся навіс під мангалом. Над мангалом, вибачте, полум'я майже блискавично охопило дерев'яну будівлю. Постраждали – це рятувальник, який брав участь у ліквідації пожежі. Під час гасіння йому стало зле, і медики надали допомогу на місці. Фабрика на Житомирщині вбиває річку Тетерів. У цьому переконані жителі північних околиць обласного центру. Вони скаржаться на постійні сморід із підприємства. Кажуть, що в річці масово гине риба, та й самі почуваються зле. Натомість керівництво підприємства звинувачення громади відкидає. Хто ж винуватий, а хто ні, розбиралася Поліна Спасенко. Рибалки показують, на що перетворилася ріка Тетерів. Вони першими забили на сполох кілька днів тому. Прийшовши з вудками на берег, не повірили очам. Ну, це була страшна картина. Ми заїхали з тої сторони, через Станішовку. Там весь берег, вся річка була усіяна дохлою рибою. Щука, судаки, карась, купа мальків. Далі риби ще більше. Частина з неї вже встигла потонути, а іншу частину, кажуть рибалки місцеві, збирають на корм курам. Куди не кинь оком, усюди розбухла риба. А от чого камера не передає, страшенного смороду, що стоїть над водою. Вітерок оттуда, а воно тіче отут. І дихати немає чим. Кози навіть не паслися, вонь. Від чого загинула риба, з'ясовують експерти рибоохоронного патруля та обласної екоінспекції. Наразі дослідження ще не закінчені, та перші результати вже є. На сьогоднішній день відомо, що перевищення є аміаку. Остаточний висновок фахівці обіцяють оприлюднити за кілька днів, а поки що підраховують можливі збитки. Приблизно збитки сягнуть десь 380 тисяч гривень. А якщо буде встановлено якийсь порушник, всі матеріали будуть направлятися в правоохоронні органи і будемо запускати механізм для того, щоб ці збитки стягнути. Тим часом рибалки взялися до власного розслідування. Прийшли до цих труб. Одна труба йде на територію заводу, друга йде на очисні споруди міські. На місцевому заводі стверджують, до загибелі риби не причетні. Аміак тут справді є, та потрапити у воду, переконують, він не міг. Це неможливо, тому що це все фіксується в МЧС. А МЧС – це вже є аварійні бригади, які тільки маленька концентрація аміаку, вони вже тут біля нас. Труба, що тягнеться з підприємства до річки, водостік для дощової води, пояснюють на заводі. У технічної – інший шлях. У нас каналізація центральна, ми працюємо з водоканалом. У нас договір підписаний з водоканалом, і прямих стоків у нас річки немає. На Житомирському водоканалі свої пояснення. Мовляв, днями у місті прорвало каналізаційний колектор. Те, що саме це стало причиною загибелі риби, в КП визнавати не поспішають. Проводять власну експертизу. Аварія була локалізована, але настільки великий знос цього трубопроводу, що він почав надалі обрушуватись. І ця локалізація ні до чого не привела. І зараз є тільки один вихід – це санація цього трубопроводу. Тобто ми могли б його розкопати, ми могли б його, скажімо так, ну, пустити стоки по лотку, але ми не можемо цього зробити, тому що хтось незаконно побудував там своє житло. Тим часом житомирські рибалки запевняють, будь-що добиватимуться правди. Готові і пікет влаштувати, і трасу перекрити. Вони ж бо останні 5 років власним коштом купували тонни мальків для зариблення. Та річ, кажуть, не лише у цьому. Ми вже не говоримо за рибу, яку от рибаки закупають і запускають за свої гроші, кровні збирають. Ми говоримо, що ця вода вся йде туди вниз, і там йде водозабор, і там на райони вже. Она идет как питьевая эта вода, вы понимаете, она попадает в колодцы, после чего у нас берется рак и все остальное. На місцеві експертизи активісти не надто сподіваються. Нашій знімальній групі вони передали проби води, які ми віддамо до незалежної лабораторії. Про результати повідомимо, щойно вони будуть готові. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Далі у випуску чергове прохання по допомогу. Цього разу її потребує дворічна Дарина. Дитина хворіє на сенсоневральну глухоту, яка потребує хірургічного втручання. І якщо не зробити операцію до 4 років, дитина не зможе ні чути, ні говорити. Ціна одужання – 30 тисяч євро.
Батьки Даринки пригадують, від народження була як усі дітки і жодних проблем зі здоров'ям не мала. Коли дівчинці виповнилося 1,5 року, рідні стали помічати, що дитина не реагує на звуки, аби зрозуміти, що із донечкою пройшли не одне обстеження. Діагноз Даринці встановили у столиці. І направив нас в Київ в інститут Коломійченка. Там нам зразу в один день зробили всі, як там правильно, всі обстеження. І поставили діагноз – сенсоневральна глухота 4-ї ступені. Ми були в шоці, в принципі. Ми не думали навіть, що таке може бути. Зараз Даринка носить слухові апарати, та за словами фахівців, цього недостатньо. Ті слухові апарати, які производяться в усьому світі, вони не дають можливості ввести таких дітей в світ слухачих. От, необхідне проведення кохлеарної імплантації. То есть, собственно говоря, это тот же самый слуховой аппарат, который внедряется с помощью хирургического вмешательства во внутреннее ухо. За державною програмою такі операції проводять безкоштовно, але згідно з чергою. На цей час на кохлеарну імплантацію очікують 363 дитини. Зараз оперуватимуть тільки 97-му. Даринка в цій черзі під номером 354. Ми отримали гроші. Подписали и получили уже финансирование на получение 70 кохлеарных имплантов. Вот часть из них, порядка 30-35, уже поступила на склад от тех фирм, которые выиграли данный тендер. Вот. Плюс, по нашей информации, на столе господина президента нашей страны лежит документ. Вот. Он еще не подписан на выделение суммы на покупку еще 50 кохлеарных имплантов. Если этот указ будет подписан, у нас будет порядка 120 кохлеарных или 130 кохлеарных имплантов. Проте батьки бояться, черга надто велика. Пропорувати Даринку необхідно до 4 років, інакше ні чути, ні говорити дівчинка не буде. Оплатити таку операцію самостійно родина не в змозі. Стоїмость такої операції у нас 30 тисяч євро, ну близько 30, це 750 6 тисяч, це з усім, з нуля. На жаль, таку суму, звісно, не маємо, да. Чим-то допомогли наші сільські ради, це все. Люди, односельчани, так, знайомі допомагають. Ну, звісно, цього не вистачає. Родина сподівається, завдяки небайдужим їм таки вдасться пришвидшити одужання донечки і дати їй шанс на повноцінне життя. Анастасія Старовойт, Андрій Кузнєцов, Іван Матриченко. Новини, телеканал «Інтер». Якщо ви теж готові допомогти дитині одужати, переказуйте гроші за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Далі новини з-за кордону. Помічника лідера ІДІЛ Фаделя Хайфу ліквідували в Іраці. Терорист загинув у результаті авіаудару поблизу Мосула. Про це повідомив канал «Аль-Арабія». За часів колишнього президента Іраку Саддама Гусейна Хайфу працював у службі безпеки, а потім, за інформацією іракської розвідки, де-факто був заступником Абу Бакра Аль-Багдаді, ватажка терористичного угруповання «Ісламська держава». Про вбивство повідомляли місяць тому у Міністерстві оборони Росії, та згодом ця інформація не підтвердилася. Черговий теракт на території Єгипту. 7 людей, в тому числі 2 дітей, загинули в результаті вибуху поблизу одного з військових КПП у провінції Північний Синай. Бойовики мали намір підірвати колону вантажівок за допомогою машини зі 100-кіловибухівки, але військовикам удалося перекрити шлях терористам за допомогою танку. Більшість водіїв вантажівок встигли втекти. Хто здійснив напад, поки що невідомо. І ще один теракт забрав сьогодні 26 життів у пакистанському місті Лахорі. Понад 500 людей поранені. Серед загиблих щонайменше 10 правоохоронців. Смертник на мотоциклі підірвав себе поблизу місцевого овочевого ринку. Основною його мішенню були поліцейські. Відповідальність за напад узяли бойовики Талібана. Ізраїль прибере металошукачі біля Храмової гори в Єрусалимі. Так вирішив Кабінет міністрів країни після кількагодинної наради. Детектори замінять на інші, більш високотехнологічні засоби, зокрема камери. Для безпеки відвідувачів святині поліція також посилить підрозділи в районі. Металошукачі на Храмовій горі ізраїльська влада встановила після нападу на поліцейських. Але поява детекторів призвела до масових заворушень у місті.
Італійська поліція затримала злочинців, які грабували банки в масках Дональда Трампа. Злодії зламали десятки банкоматів на території провінції П'ємонт. Усього винесли майже 100 тисяч євро. У поліції повідомили, деякі прийоми для грабунків злодії запозичили з кіно. Підводний тунель-акваріум у річці Морава збудували чехи. Через прозоре скло можна роздивитися 40 різновидів риб. На відміну від звичних океанаріумів, тут усі риби плавають на волі. Хіба що їх трохи підгодовують туристи. Усі подробиці у нашому наступному матеріалі. Невеличке село Модра схоже на краєзнавчий музей просто неба. Чехи приїжджають сюди відпочити від буденної штовханини у місті, ознайомитися з давніми національними традиціями, а відтепер ще й роздивитися підводний світ місцевої річки. Спочатку ми розбудували археологічне село, пізніше вирішили розширити його і показати кожен куточок тутешньої природи, зокрема ставки і річку Мораву, де живе багато різноманітної риби. Місцеві називають його річконаріумом. У прозорому тунелі можна роздивитися усіх мешканців з тутешнього підводного світу. Серед них жодних привезених риб або вирощених у штучних умовах. Тут водяться великі соми і білуги, деякі з них сягають 60 кілограмів. А нещодавно зважили коропа велетня на ім'я Джонас, який постійно тут підгодовується. Він затягнув 28 кілограмів. Загалом у річці Морава живе до 40 різновидів риб. Деякі сягають 2 метри завдовжки. У так званому річковому акваріумі можна побачити тугеронів, форель, сомів і, звісно ж, карасів у природньому довкіллі. Такого не покажуть в європейських океанаріумах та штучних акваріумах, хизуються чехи. Мої доньки ще маленькі, молодший 2 роки, старший 4. І, звісно, їм зарано пояснювати усі деталі підводного світу. А побачити на власні очі, які бувають риби, як і що вони їдять, від цього вони у захваті. Роздивитися рибу під водою до схочу можна, щоправда, лише влітку, або ж до настання холодів – рано восени та пізньою весною. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». У майстерності вправлятися із футбольним м'ячем змагалися чоловіки на щорічному конкурсі у Нігерії. Серед учасників були як професійні футболісти, так і новачки. Головне в конкурсі – сподобатися глядачам. Суддівська комісія зазвичай виносить вердикт, виходячи з інтенсивності оплесків уболівальників. Переможця чекає грошовий приз – 1 мільйон нігерійських найр. Це трохи більше 3 тисяч доларів. Перша в світі будівля зведена роботами. Незабаром з'явиться у Цюриху. Над триповерховою спорудою працює лише техніка, якою керує комп'ютер. Розробники проєкту обіцяють здати об'єкт до 2018 року. І загалом триповерхівка матиме площу у 200 квадратних метрів. Після завершення будівництва там розмістять офіс для науковців-дослідників. Американська компанія 3 Square Market у штаті Вісконсин імплантує своїм працівникам мікрочіпи. За їх допомогою люди зможуть відчиняти двері в офісі, вмикати комп'ютери та купувати їжу в автоматах. Мікрочіпи завбільшки з рисове зерно будуть вживляти під шкіру між вказівним та великим пальцями. Ціна одного екземпляра – $300, та компанія надаватиме таку послугу безкоштовно. 50 із 85 працівників компанії вже дали згоду на імплантацію. Притулок для собак, яких загубили у метро, відкрили у Мексиці. Детальніше про врятованих собак і нову оселю для них у нашому наступному сюжеті. Чорні, білі, руді, породисті і безпородні. У цьому притулку собаки на будь-який смак. Спільне в них тільки одне. Усі потрапили сюди зі столичної підземки. Де дос типос. У притулку є собаки, які загубилися, коли подорожували зі своїми господарями. Приміром, людина заходила до вагона, а песик не встигав і лишався на станції. Але здебільшого тут безпритульні собаки, які живуть у підземці. Нещодавно ми навіть врятували кількох цуценят. Свій прихисток для чотирилапих столична підземка відкрили нещодавно. За останні півроку працівники знайшли на станціях метро понад 250 собак. Спочатку їх віддавали до місцевих притулків, але зрештою вирішили побудувати дім для песиків-безхатьків. Собаки зазвичай дуже налякані, іноді навіть поранені. Більшість чотирилапих пережили стрес, і ми працюємо з ними постійно. Психологічна підтримка, щеплення, щоденні тренування з кінологами і прогулянки. Про ліпші умови годі й мріяти. Краще може бути тільки любляча родина.
Ми приїхали саме сюди, адже тут дуже багато бездомних собак. Хочемо взяти чотирилапого друга для своєї дитини, яка має звикати до тварин, бо ж тоді вона буде добрішою. Цьому песику насправді пощастило. За невтішною статистикою захисників тварин у Мексиці 9 з 10 собак бездомні. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. І на собачу тему українцям є що сказати. Український мультфільм «Жив-був пес» святкує свій ювілей. Легендарна казка про кумедного собаку вперше з'явилася на екранах 35 років тому. Відтоді це улюблена мультиплікаційна стрічка мільйонів глядачів. Особливого колориту картині надають пісні українською. Нашому журналісту Даніілу Снісеру вдалося відшукати виконавців знакової композиції «Ой там на горі». І ось перший колектив наш. Нам зараз 57 років. З початку, як ми організувались. Пані Надія Микитівна – одна з перших вокалісток ансамблю «Древо». Розповідає, колектив започаткували з чоловіком Федором Олександровичем та друзями із села Крячківка, що на Полтавщині, у 1960 році. Що нам було по 22 роки? Любили співати. Співали обов'язково в три голоси. Жінки і чоловіки. За час існування гурту встигли об'їздити з концертами чи не всю Європу. Нещодавно повернулися з Польщі. Надія Микитівна каже, де б не виступала, завжди співає в одному вбранні. У цьому костюмі мама вінчалася, і я вам скажу, а ви ще подумаєте, у 1927 році. Неабиякої популярності «Древо» приніс мультфільм режисера Едуарда Назарова «Жив-був пес», знятий у 1982 році за мотивами української казки «Сірко». Голоси солістів українського колективу лунають у пісні «Ой там, на горі». Щас спою. Для вокалістів гурту їхня пісня у мультику стала справжнім сюрпризом. Під час концерту у Москві 35 років тому ансамбль записав цілу збірку композицій на студії звукозапису «Мелодія». Чому режисер казки обрав саме цю пісню, не знають. Нині ж колектив постійно гастролює, поповнюючи свої лави молодими талантами. Де носий потавський спів? Ось, недалеко від Київ. Та залюбки виконують свій головний хіт. Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Даніл Снісер, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Астронавт НАСА вирішив оновити уявлення землян про полярне сяйво із космосу. Джон Фішер, який зараз перебуває на Міжнародній космічній станції, опублікував пришвидшене відео у себе в Твіттер. Кадри із незвичайними зеленими вогнями він зафільмував на відстані 400 кілометрів від поверхні Землі. На нашій планеті подібне явище можна побачити хіба що в полярних регіонах. І це всі повідомлення випуску. Наступний буде в ефірі о 17 годині 40 хвилин. Тоді побачимося. Вдалого дня!